Понад 180 тисяч переселенців прихистило наше місто з початку російського вторгнення. І кожному з гостей Дніпро допомагає. Оформити довідку статус ВПО, отримати виплати, гуманітарку, а також послуги. Переселенцям, які цього потребують, можуть приготувати їжу, прибрати в оселі та сходити по продукти. Людина може отримати це, звернувшись до управління соцзахисту Дніпра. Детальніше у наступному сюжеті. У Дніпрі Вікторія Задорожня з травня. Тоді навесні її рідний Слов'янськ почали тероризувати російські окупанти. Тому разом з двома дітьми жінка вирішила евакуюватись. Вже були обстріли постійні, але ще був газ і світло. Вода вже води не було. Потім не було газу взагалі і світло з перебоями. І по цей час. Оперативно мені видали довідки ВПО. Мені та дітям, і допомогли оформити заяву на виплати, на проживання, я їх отримую. Жоден переселенець у Дніпрі не залишається поза увагою. В першу чергу гостям міста пропонують оформити статус ВПО та подати заяву на виплати. Все це можна зробити або через застосунок Дія, або в управлінні соцзахисту. А особам поважного віку пропонують і послуги міського територіального центру – догляд вдома чи денне перебування. На сьогодні соціальні послуги в нашому терцентрі міському отримує 9392 громадянина. Їх кількість дуже зросла з періоду початку війни. Серед цих громадян – це 583. Це люди, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. Це які до нас у місто наші приїхали і звернулись до терцентру за наданням соціальних послуг. Найбільше допомагають гуманітаркою. Ось такі пакунки отримують українці. Чай, крупи, цукор, солоденьке, щоб покращити настрій. Трохи гігієнічних засобів. А деякими опікуються соцробітники, як-от харків'янами Ганною та Анатолієм. Вони приїхали до Дніпра, майже не взявши речей. Винайняв житло син, а з побутовими задачами – приготувати їжу, прибрати чи сходити в магазин – допомагає соцпрацівниця Світлана. Миттєво зібрались, коли нас розбомбили, вікна повилітали, ми потерпіли трішечки, а потім бачимо, що кровать з нами піднімається в місці від взриву, від вибухів. І тому зібрались, і ми не думали, що так надовго. Ми думали, там два тижні і що-небудь, а потім не змогли нічого взяти даже з собою толком. Аби отримати не тільки грошову допомогу, а й довідкову інформацію, гостям міста необхідно звертатись до управління соцзахисту. У перші місяці війни там приймали по 3,5 тисячі переселенців щодня. Нині приблизно 500. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».